Спасибо, спасибо. Теперь найдите на меня сына. Я народилась в невесту. Мне ж теперь нужен сын. Может, вам у вас и будет идти, шукайте мне еще сына. Спасибо. Вот, девчонка моя хорошая. На, ем на булочку, есть на чай. Не плачь. А ты кричи на бутылку. А на бутылку. Ой, ой, алкоголя привыкло. Мы так далеко йшли. Ой, моя ж не алкоголичка. На 5 минут охоты, на целый век забот. Ты, дорогая моя, забеременеешь. Подашь его на алименты, но только себя замучишь, а от него знаешь, что получишь. Ты знаешь, что получишь. Ты, моя дорогая, живешь между врагами. Слухай, твоє щастя між ногами. Ти думаєш, що воно впереді? Ні, як зігнайся, воно позаді. Слухай, слухай, оце тобі нагадали. Дивися, щоб і ти, одиріха, не родила дитину. Спасіба тобі, що ручку позолотила. Іди, іди з Богом, іди з Богом. Бо ось ще йдуть. Нам же ще треба, от капелу здорову. Боже мій, так скоріше, бо в нас мало тут ще. От давайте, давайте, плач, дитино, плач. Плач, плач, моя дорога. Дайте мені ще, я народилась у невесті, дайте мені презервативи.
щоб не було іще од гріха дитини. Бо я ж у невісту нарядилася. Так що, пожалуйста, спасибо вам. Рому жовтого. Жовтого. Жовтого красного.
А я вам казала, так ви ж побоялися подати до мене. Нічого, цигані вони так і роблять. Ой, спасибі. А скажіть, як у вас дитина? Ой, спасіба, спасіба. Хай ваші діти будуть здорові, вродливі, щасливі. Щоб тільки надумають, що, а їм доля і вдача в руки йшли. Може, до нас трохи? Чуть-чуть. Спасибо за угощення. А я рому хочу. Thank you.
Thank you.
мое соловей, спать не даешь, от тещи моей. Ты я куплю ружье и тещу убью, чтоб не мешало петь соловью. Я куплю ружье и тещу убью. Thank you.